Я підписую цей документ, який є ще одним важливим інструментом у наших зусиллях щодо підтримки уряду України та українського народу у їх боротьбі за захист своєї країни та демократії від жорстокої війни Путіна. Я хочу подякувати членам Конгресу за те, що вони ухвалили цей закон, і усім, хто підтримав його. Цей документ демонструє, що підтримка України є ключовою на даний момент. Кожен день українці платять своїм життям і борються з російськими звірствами. Ці кроки є витратними, але ховатися від агресії обійдеться ще витратніше. Тому ми з Україною у цей момент.